Вітаю, час новин на ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. У випуску на вас чекає наступне. Антимонопольний комітет розпочав перевірку ПАТ «Житомиргаз». Поліція завершила розслідування у кримінальному провадженні щодо аварії, в якій загинула акторка Марина Поплавська. Антимонопольний комітет розпочав перевірку ПАТ «Житомиргаз». Про це нам розповів голова антимонопольного комітету в Житомирській області Олександр Безсмертний. Також наші кореспонденти зв'язалися з представниками «Житомиргазу», аби вони пояснили, чому окрім вартості газу на лічильник нараховують ще й температурний коефіцієнт. Прийшов вияснити, за те, що говориться на газ, в платіжках одне за куби. А як подивилися, говориться, ще доплюсовують якихось пару десятків кубів, а потім написано, що 2015 року якийсь коефіцієнт. Ми винні за 3 роки там определене кількість, і кожен місяць нам будуть його нараховувати. Тобто я не зрозуміла, як це так, заднім числом потім нараховують і кажуть, що ви должны за транспортування. То це так. Логіки я не розумію цього, тому що виходить, що за ту РЕСу платить, як він там стовба нового поміняв, чи ще щось, тому що в нас є счетчик, ми платимо по счетчику, а вони нам вважають ще плюс до счетчика, ще свої. За газ був загрузнений, заплачені счета, а мені приходить бумажка до батьків, яким за 80 років, під 90, що вони повинні гроші, тобто, що вони десь в них повинні, долги якісь залишилися. І тут ще кожен місяць приходить по-разному коефіцієнт приведення до стандартних умов. Я, чесно, не розумію, що це за коефіцієнт. От. Ну, батьки із батьків, вони платять. Ну, що я теж дивлюсь, але мені поки… По лічильнику платять, ще плюс цей коефіцієнт. Получається, один місяць, де 4 куба було, по-моєму, в ноябрі, а в грудні було щось куб з чим-то. Откуда я це, я не знаю. Вони ж хитро роблять, ти попробуй не заплати. Вже бумажка прийшла, я ж кажу, вон, прийшла квитанція, письмо прийшло батькам, що вони не заплатили гроші. А гроші були оплачені, якого місяця. Яким там окрім щось до них не дійшло, оце прийшло, що розбиратися. Вони ж приїдуть, відключать. Головою антимонопольного комітету України, зважуючи на цю ситуацію, дано доручення всім відділенням у всій Україні і проводиться перевірка. Крім того, відправлена інформація в сектор регулятора національного НКРЕКП щодо даної ситуації, тому що дотримання правил постачання – це компетенція НКРЕКП. Є постанова, яка забороняє Житомиргазу це робити. Житомиргаз, в свою чергу, за такою інформацією, звернувся до суду визначитись. Ми рекомендуємо, перше, писати скаргу на НКРЕКП. Крім того, писати повідомлення в Житомиргаз щодо незгоди такої нарахування, щоб все ж таки Житомиргаз виставляв рахунки тільки за фактично спожиті куби споживачів. ПАТ «Житомиргаз» діє у рамках закону, зокрема закону про ринок природного газу, який вступив в силу в 2015 році. Окрім того, мова про приведення до стандартних умов об'єму спожитого газу йдеться вже і в кодексі газорозподільних систем, який затвердив також держрегулятор НКРЕКП, нам відомий. Тому вже у цих нормативних документах, законодавчих документах йдеться про те, що газ – це природний продукт, який стискається взимку і розширюється влітку, і він є газоподібним, так, і він повинен проводитись об'єми його спожитого газу повинні приводитися до стандартних умов. З жовтня вже постачальники почали здійснювати нарахування з приведенням до стандартних умов. Найменше відчули збільшення у платіжках, суми у платіжках мешканці багатоквартирок. Взимку коефіцієнт може бути більшим і сума може бути більшою, влітку навпаки меншою.
Виставлені суми в рахунках до сплати, я не говорю зараз про рекомендований платіж, а саме до сплати, це та сума, яку реально спожив мешканець даного будинку. Тому нарахування будуть, якщо не будуть сплачені, тому буде накопичуватися, звичайно, борг. За словами керівника антимонопольного комітету області Олександра Безсмертного, перевірки газопостачальних підприємств області триватимуть до 1 березня. І тоді антимонопольний комітет України зробить відповідні висновки щодо доцільності впровадження коефіцієнту. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк, новини ЮА Житомир. Національна поліція завершила розслідування у кримінальному провадженні щодо аварії, в якій загинула акторка Марина Поплавська. Про це нам розповів Микола Жукович, речник поліції в Київській області. За його словами, причиною аварії стало те, що водій автобусу не впорався з керуванням. Нагадаємо, актори «Дізель-шоу» 20 жовтня 2018 року потрапили в ДТП в Київській області біля села Мила. Зараз слідством вже проведені всі експертизи, автотехнічні і інші медичні. Водій свою провину визнає. Слідство в даному кримінальному провадженні вже завершено. Матеріали скеровані вже до суду, погоджені з процесуальним керівництвом. Кримінальне провадження відкрите за статтею 286 Кримінального кодексу України. Це порушення прав дорожнього руху, що призвело до трагічних наслідків, саме загибелі людини. Ці кадри відзняті 20 жовтня минулого року. Автобусу, якому їхали артисти «Дизель-шоу» на трасі Київ-Чоп біля села Мила, врізався у вантажівку МАЗ. Внаслідок зіткнення загинула акторка Марина Поплавська. 22 жовтня у драмтеатрі імені Івана Кочерги попрощатися із Мариною Поплавською прийшло 5 тисяч житомирян. Наші кореспонденти поспілкувалися з Павлом Шкаєвим із Житомира. Хлопець здобув призове місце на всеукраїнському конкурсі винахідників у категорії комп'ютерні науки. Про це нам розповів вчитель інформатики Житомирської школи номер 17 Микола Тарасюк. Нагадаємо, конкурс проходив з 30 січня по 1 лютого 2019 року в Києві. Ми зараз зробили новий профіль. Тобто я відновлюю сторінку. Я зробив тут це сторінки самого профілю. На всеукраїнському конкурсі винахідницьких і раціоналізаторських робіт екологічного напрямку, який відбувся в місті Київ, Житомир був представлений двома командами. Ну, одну з яких віз я, у мене було два учні, яких я підготував. Ну і в результаті в категорії комп'ютерних наук, тому що це наша спеціалізація, ми посіли відповідні місця, перше і друге місце. Я отримав на цьому конкурсі перше місце та приз з глядацьких симпатій. Це практика в програмування, також це практика в продажу свого проєкту, тобто потрібно в майбутньому буде вміти продати свій проєкт, описати свій проєкт. Я їжджу на ці змагання для того, щоб здобути цей досвід. Проєкт, яким я переміг, називається TeachBank. Він дає можливість учням практикуватися в користуванні інтернет-банкінгів, а також він дає учням мотивацію проходити тести та навчатися. Мій проєкт складається з трьох частин. Перша частина – це тести, де вчитель може створювати безліч тестів, а учні можуть проходити. Після проходження тесту учень відразу може побачити свій результат. Та вчитель може одразу поставити йому оцінку. Крім оцінки, за проходження тесту учень може отримати її віртуальну. Гроші. З цими грошима учень може здійснювати усі операції, як і в реальному банку. Також він може покупати різні товари. Поки що це товари віртуальні, але в майбутньому я хочу, щоб ці товари були не тільки віртуальні, а й реальні, наприклад, чупи-чупси та браслети. Починаючи вже з школи, ми розглядаємо фінансову грамотність. Тобто все, що є в взрослому житті, діти відпрацьовують одразу здесь і отримують відповідно певні навички для свого майбутнього життя дорослого. Тому от ми вирішили такий проект зробити, реально показати. Я дуже хочу, щоб він почав працювати в нашій школі, а у майбутньому, мабуть, навіть у всьому Житомирі. Оцей модуль ми вже завантажили на інтернет.
тобто на інтернет-хостінг. І учні через мережу інтернет вже спробували попрацювати з тестами. Тобто це перша частина, яку ми повинні відпрацювати. Хоча зараз ми думаємо над тим, щоб провести ще досліди в школі на сервері і через 4 комп'ютери подивитися, як повністю буде працювати цей проєкт, і експериментальну групу різновікову посадити, щоб подивитися, як воно буде працювати, ну, реально на такому рівні, щоб потім уже викладати його в інтернет і надавати можливість користуватися нею не тільки житомирянам і людям з України, але й взагалі дивитися, приймати наш досвід. Наші кореспонденти поспілкувалися з учасниками чемпіонату України з більярдного спорту серед чоловіків та жінок «Комбінована піраміда». Нагадаємо, чемпіонат розпочався 5 лютого на базі спортивного клубу «Атмосфера». Він триватиме 3 дні. Учасниками змагань є 81 спортсмен з 18 областей України. Це житомирська спортсменка Христина Шевченко. Вона змагається у 1/8 фіналу з киянкою Олександрою Хімічевою. Я хочу набратись досвіду. Я навіть на дорослому виігрувала 2 місце, була в фіналі. Я стала призеркою в динамічній піраміді, комбінованій і свободній. І як налаштована на сьогоднішню гру, на сьогоднішній турнір? Виграти перше місце. Це Володимир Перкун. Він переселенець з Донбасу. Зараз тренується і проживає у місті Києві. Наразі я приїхав до Житомиру і перебуваю у 1/8 стадії турніру і чекаю на свою зустріч. Взагалі, що для вас участь в такому турнірі? Це завжди хвилювання, це жага до перемоги, тому що тут зібрані дуже хороші, дуже гарні спортсмени з усієї країни, тому буде дуже гарно виграти цей турнір, тому є настрій дуже добрий і бажання перемагати. Які вже перемоги маєте, не такі більш вагомі? Взагалі, ну, маю на юніорському турнірах перемагав і був призером на міжнародних турнірах. Це житомирський спортсмен Микола Зайченко. Він наразі увійшов до 8 кращих і продовжує боротьбу. Налаштований позитивно. Суперники, які приїхали, тобі знайомі? Так, всі знайомі, майже з усіма грав. Декого вигравав, у декого програвав. Серед дітей я дуже багато разів був призером, вигравав Кубок України, а в минулому році посів 3 місце серед чоловіків по динамічній піраміді. Для спортсмена найголовніше – це майстерність та витримка, щоб скористатися моментом, коли суперник зробить помилку. Завершиться чемпіонат України з більярдного спорту 7 лютого. Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький, новини «Я Житомир». Це все на цю годину. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля», слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та офіційному сайті. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось! За інформацією синоптиків, завтра, 7 лютого, у Житомирі та області передбачається хмарна погода з туманом. Опадів не очікується. Вітер південно-східний до 4,5 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі становитиме мінус 4, в день – 0 градусів. У Житомирі вночі очікується мінус 2, в день – нульова температура.